Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас в роботі свого роду буде експеримент, це таких дві півосі. Для техніки, значить, це є перед вами не креслення, це є ескіз. І нам, в принципі, достатньо цього, щоб зробити дану роботу. Що собою являють дані півосі? Ми бачимо, загальна довжина 417, справа-зліва потовщення до діаметра 31 зірочкою по шліцах. В якості калібра для шліців є внутрішня частина шруса. 28 зубів, 30 градусів, модуль 1. Це я вже кажу без ескізу, бо я вже поміряв. Посередині, як бачите, прослаблення, вільний розмір 26. І, відповідно, 45 мм право-ліва частина, це сама шліцева. Є виноска А, це є потоншення на діаметр 28. І канавочка шириною 1,6 на 1,5 мм менше, ніж діаметр 28, 26,5. 5 мм від краю заточка, дві фаски. От такі півосі. Значить, це свого роду експеримент. Я не буду казати, куди воно йде. Значить, має бути просто і має бути доступно. Клієнт сказав, що в принципі достатньо буде і сталі 45. Но в процесі обговорення ми зійшлися на тому, що це буде сталь 40Х з нормалізацією і з СВЧ самих шліців. Пригадується мені, колись при перечитуванні технічної літератури по деталях машин я читав неоднократно, що півосі автомобілів ГАЗ-53, ГАЗ-24, ГАЗ-21 і там ще купа всякої радянської техніки робилися спокон віків з сталі 40Х. Методом поковки, а саме кругляк, осаджувалася шляпка під ступицю, так, осадка йшла, потім йшов відпал, потім йшла нормалізація, тобто 840 градусів температура закалки 40Х з подальшим остиванням на повітрі. Тобто 840 градусів витягують з печі, остиває на повітрі. Після цього йшла просто мехобробка. Все, фініш. Більш відповідальні півосі робилися там 18 ХГТ чи 12 ХН3А з цементацією, тобто воно сире, а верх твердий, цементований, відповідно шліци також цементовані. Ми ж зробимо щось посередині, я думаю, що цей експеримент буде доволі вдалий. Тобто ми зробимо нормалізацію, зробимо як? Ми зробимо кругляк, нормалізуємо, зробимо токарку, зробимо зуборізку. І якоби вже майже готове, але ми додамо СВЧ на самих шліцах. Наш терміст таке вже вміє робити, до речі. І одним словом, отаке. Приємного перегляду. Це експеримент. Що з того буде, побачити в кінці. Ну, півосі я покажу готові. Приємного перегляду. До роботи. Маємо ми з ковбаси. Діаметр 36. Сталь 40Х. Відрізаємо буквально з припуском кілька міліметрів і ставимо на нормалізацію. Відрізаємо два шматки. Поки наш терміз задрімав, користуємося його піччю. Раз. І тут не багато, не мало. 740 градусів. Хай гріє. І так, після нормалізації кругляк наш буде зразу відчутна твердість. Це буде видно зараз вам по стружці. А чисто на звук, ну дивіться, є характерний дзвін, ну, це говорить про те, що то не проста ковбаса типу сталь 3. І так, починаємо. Спочатку під обідрем заторцуємо
і зацентруємо, а тоді продовжимо. Щоб можна було взяти в кулачки, так? І цей діаметр близький до того, що нам треба, але далеко не в фініші. Зараз помірюю, скільки там по шлізах. Є, так? Зацентровано. Є, так? Далі. Зразу друга. Так, тепер ми робимо зараз під бідрем. Звідси і заганяємо зразу в розмір. Чотириста сімнадцять у нас довжина. По такому поводу я раз в певний час знімаю великий штангель на 630. І щоб поміряти такий розмір. Так, у мене тут є чистих 420. З половинкою. Значить, 3,5 мм. Можу ще сміло сторцьовувати. Допуск не жорсткий, ми можемо зажимати за необроблену частину. Ну, от штангель показує 417. Зразу другу. Тепер закидуємо заготовку всередину і центруємо в такому положенні, коли кулачки тримають вже за оце. Тут є один такий важливий момент. Використовуючи центр, ми проточили то, галтель, то і галтель. Все крім того діаметра і далі. Зараз ми наріжемо канавку. Значить, у нас там що? 1,6 мм. 1,6 мм на діаметр від того торця. Дякую.
Канавка так, різець такий є на 1,6, китайський канавочний, по типу різьбового. Значить, який тут є технологічний момент? Цю роботу можна робити по-різному, но оскільки ми будемо робити на зубофрезерному і підпирати будемо центром, нам важливо, щоб оця поверхня проточена була соосна з зацентровкою. Центр при тих умовах, що центр не б'є. Значить, тому ми фініш оцього діаметру робимо з переворотом теж отак от на центрі. Тоді то буде соосне зацентровкою. Які варіанти ще зробити ту роботу? Є варіант робити то взагалі на центрах, точити все за одну установку, то-то-то-то-то на центрах. Є варіант це робити, шліфувати оті дві посадки на центрах, на круглий шліф і потім. Так? Але ну, в нашому випадку вистачить проточки на центрах. Так? Прекрасно. І зараз доточуємо тут під мікрометр і ріжемо канал. От. Трошки підправимо галтей. Токарка закінчена. От і все, токарка закінчена. 28 зубів. Ну, що розклав як 48 на 56. Має получитися. Продовжуємо парафія. Ріжемо шліци. Модуль 1 30 градусів, 28 шліців. Я по одному налаштувався, а далі балка зафіксована. Тут індикатор впертий. Ну і коротше, це тако відбувається. Раз.
порізаємо. Всі три попередніх рази получилося. Зараз подивимося, що каже четвертий раз. Я б закосив, блін. Все. Прекрасно. Знімаємо. До речі, наш терміст, він від нас відділився, він вже свою фірму відкрив, розумієте? Має вже свою фірму і має своє вікно замовлень. Зараз я вам покажу, як підхід до роботи. Подивіться, бачите? Терміст. Графік прийому громадян. Курве, як в президента, блін. Вівторок, п'ятниця з 10-ї. По четверту дня, причому обід з 11 по 3. Понеділок, субота, неділя, вихідні. Нормальний графік. Ану. О, відкрито. Я перепрошую, працюєте? Зробите заказ його? О, готово. Бачите, ТВЧ робить. Клас. Майстер, що я винен? Получилися такі півосі. Ну, подивимося, як воно буде служити. Це свого роду також експеримент. Ну, я думаю, що все буде чітко. Отак от получилося, шліцева вдягається, канавки, підстопорні кільця є. Все, дякую вам за увагу. Бережіть себе і будьте щасливі. Тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно.